На Тернопільщині триває ялинкова кампанія, яка розпочалась 11 грудня. Лісгоспи області цьогоріч планують реалізувати 5 тисяч хвойних дерев. Відсьогодні в області відкриваються державні ялинкові базари. 5 лісогосподарських підприємств займаються реалізацією новорічних ялинок. На цей рік є заплановано 5 тисяч лісогосподарських підприємств, практично в середньому по 1000 штук новорічних ялинок на кожне підприємство. Заготівля ялинок робиться поступово, вона робиться із запланованих плантацій, які власне є для того, щоб все-таки заготовляти і реалізовувати для населення. Ялинку, якщо купляти, слід оглянути, чи ця ялинка є вона легально зрізана, чи вона є нелегально зрізана. Лісівники наголошують, що при виборі новорічної ялинки потрібно звертати увагу на таку деталь. На ялинці має обов'язково бути спеціальна етикетка з номером і кодом – гарантія її легального продажу. Код дерева розповість про місце і дату його зрубу. Якщо коду немає, ця ялинка зрубана незаконно. Кожної ялинки ми причіпляємо бірку штрих-кодом. Мешканці Тернополя мають можливість далеко не їздити десь по ринках, і щоб ми могли реалізовувати їм на місці. Ціни на новорічні деревця різні і залежать вони від розміру та пухнастості ялинок та сосен. У лісництвах районів їх можна придбати за собівартістю. Середня ціна хвойних завишки 1,5 метри становить 71 гривню. Двохметрова ялинка коштує 102 гривні. Серед тернополян є прихильники як штучних новорічних красунь, так і живих дерев. Від живої потім її приймати, шкода викидати просто. Я за те, щоб не вирубували ялинки, ліпше поставити штучно та і все. Я вважаю, що живу ялинку дуже неправильно ставити, ну хіба що зараз почали продавати в горщиках, яку потім можна буде висадити. Але правда, не знаю, де її знайти. Якщо пошукаю в Тернополі, то обов'язково поставлю живу, але така, щоб потім її можна було посадити десь. Цьогоріч, як і в минулі роки, до посиленої охорони від самовільних рубок будуть задіяні працівники поліції та екологічної інспекції. Штраф за незаконну вирубку хвойних дерев становить від 399 до 1806 гривень. Перед різдвяними святами мешканці області стараються придбати до свята новорічну красуню, новорічну ялинку. Ну і не даремно в ці дні природоохоронці і ми, в тому числі, активізуємо роботу щодо охорони хвойних насаджень в передноворічні дні. Нами розроблений комплексний план щодо охорони хвойних насаджень від самовільних порубок. До нього залучені природоохоронні служби, залучена громадськість, залучена державна лісова охорона. Якщо її купити законно і законно заготовлену на плантаціях новорічних ялинок, то цим самим ви вкладаєте якусь свою лепту в розвиток лісового господарства. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.